Всім привіт, з вами Євген. Можливо, ви вже забули, а може хто й не знав, що ми також продаємо японську бойову техніку. Ви знаєте, як японська техніка добре себе прославила, наскільки це надійні агрегати. Отож, давайте я вам покажу, які вони взагалі там в нас зараз є. Поїхали. Перед вами японський бойовий міні-трактор Ісекі 155 Land Hope. Ось такою штатною фрезою в комплекті. Міні-трактор повноприводний. Двигун тут трьохциліндровий, видає 15 кінських сил. Коштує він на даний момент 181 тисячу гривень. І хочу вам повідомити, що зараз діє знижка у нашому магазині, тільки в нас. Можете придбати на $150 нижче даний міні-трактор. Отож, Kubota ZL1-205. Бачите, також вже обладнаний фрезою. Даний міні-трактор коштує 239 тисяч в нашому магазині. Його вага 900 кг. Двигун тут трьохциліндровий на 20 кінських сил. Міні-трактор також повноприводний. Має гідравлічне рульове. Ось так він виглядає. Я залишу на всі міні-трактори ссылки в описі, там де вже з гарними фотками він є. З усіма докладними характеристиками, щоб ви знали. Наступний – це Kubota B1500. Коштує 173 тисячі гривень. Його вага, щоб ви розуміли, 1100 кілограмів, 15 кінських сил і повний привід. Нагадую, що діє знижка 150 баксів на японський міні-трактор. Ось такий маленький Kubota BX1. Маленький, да, удаленький, я вам скажу, тому що в ньому аж 18 кінських сил. Бачите, механічне рульове, задній лише привід, бачите, встановлена вже фреза в ньому, можете придбати зі знижкою $150. І останній міні-трактор, що в мене є під рукою, а нагадую, що це не вся БУ японська техніка, на сайті є ще дуже багато моделей, дуже великий вибір, залишу вам ссылку на сам каталог всіх моделей. Yanmar F155 стоїть 164 тисячі гривень. Трьохциліндровий двигун на 15 кінських сил. Його вага 780 кілограмів. Має повний привод, як бачите. Механічне рульове. Також обладнаний фрезою. Також є на каналі дуже давній, але докладний обзор на кожних з цих міні-тракторів, також залишу ссылки. Буде дуже багато посилань під відео. Я всі їх попідписую, щоб ви орієнтувалися. Отож, ще раз говорю, що можете придбати японський БУ міні-трактор зі знижкою 150 баксів. Прямо зараз. Можете телефонувати до менеджера. Бачите номер на екрані. Будемо дуже раді вашому дзвінку. Дякую, що додивились відео до кінця. Я думаю, вам інформація сподобалась. З вами був Євген. До побачення.